На Долинщині розпочали зйомки українсько-швейцарського документального фільму про вузькоколійки України та Швейцарії. Мета, кажуть режисери, допомогти розпочати процес їх відновлення, насамперед в Україні. Адже в гірських країнах Європи залізничний транспорт, який рухається вузькими коліями, є неабияк прибутковий як у сфері туризму, так і промисловості. Раз, два, три! Тарілка розлітається на друзки, отже, роботу над фільмом розпочато. Стартує творчий процес не де-небудь, а на Вигульській вузькоколійці. Це одна з декількох в Україні і єдина, яка сама на себе заробляє, хоч і знаходиться у приватній власності, на відміну від інших державних. Завдання фільму – показати, як розвивають вузькоколійну індустрію у світі та які переваги України. Кіно у процесі відновлення такого виду залізничного транспорту повинно відіграти важливу роль, переконують режисери. Він розповідатиме про те, як працюють вузькоколійки в Україні і в Швейцарії. Швейцарія то є взірцем вже багато десятиліть, як зберегти, як підтримати, як відновити, як привабити туристів до тих самих вузькоколійних маршрутів. Там це вже працює давно, працює дуже добре. В Україні наші вузькоколійки є унікальними. Тобто вони, у них є такі експонати, які навіть у деяких музеях вже не збереглися, а у нас вони діючі, вони їздять. Тематика фільму доволі широка, додають режисери. Кажуть, у фільмі глядач побачить та почує від історичних даних і до економічної та людської складової розвитку вузькоколійного транспорту. Точніше кажучи, ще від часів Австро-Угорської імперії. Ліс добували, але це було робити дуже важко, бо гори майже непрохідні. Там, де ліс найякісніший. Сплавляли ріками, але скільки там ти його сплавиш, особливо коли річка низьку воду має. Потім австрійський барон, інженер за фахом, приїхав, інвестував у ці колії, зробив десятки кілометрів їх у цих горах. І економіка зразу прямо вибухнула в регіоні. За сценарієм головний герой кінокартини Олег Гудзеляк – студент-залізничник, який хоче зберегти вузькоколійки в Україні. Він подорожує вузькими коліями, спілкується з машиністами, стрілочниками, працівниками станції та депо. Також він знайомиться із ще одним героєм картини – швейцарцем Крістофом Бахманом. Запрошує його до вигоди, а той, у свою чергу, до Швейцарії. Натхнений міжнародним досвідом, Олег продовжує відновлювати вузькоколійний рух у рідній країні. Усі вони є специфічні, всі вони особливі. Наприклад, на Рівненщині вузькоколійка проходить 106 кілометрів через ліси, де через села, де взагалі немає доріг, і де цей потяг є справді потягом життя. Тобто, їдучи по цій вузькоколійці, там час зупинився насправді. І ти розумієш, наскільки вона є важлива для місцевих. В Україні зйомки відбуватимуться в декількох областях, де до сьогодні збереження вузькоколійки. Далі творча група планує продовжити працювати за кордоном. Уже на початку грудня документальне кіно покажуть українському глядачу. В Прикарпатті ми ще будемо ще 2 дні, а далі буде Волинська область, Кіровоградська та наступна наша подорож, наступна до Швейцарії. Бюджет фільму близько 4 мільйонів гривень. Проект здійснюється за підтримки Українського культурного фонду та Швейцарського громадського мовника РТС, а також Закарпатської та Івано-Франківської кінокомісії.